Це територія дитячого садочку «Фіалка», що по вулиці Українській 34А. Але біля дошкільного закладу ростуть не лише квіти. І щоб тут не було амброзії, ділянку щодня перевіряють. Якщо бачать небезпечні рослини, одразу сполюють та скошують. Систематично на території дошкільного закладу проводиться робота по знищенню карантинних рослин та бур'янів. Це виривання, прополювання, косіння трави. Випадків, то, що діти якусь алергію мали на рослини або ягоди, такого в нас ще не було. А це вже територія 15-ї школи. Садівники стверджують, поблизу закладу ростуть лише сакури, хвойні дерева та квіти. Кажуть, територію регулярно поливають та прополюють, тож для амброзії тут місця немає. Ми вже полім постійно. Стараємося, звісно, це ж амброзія, вона ж йде, у нас як алерген. Це недопустимо, звісно. Не стараємося обрабатувати, в основному ми полем. Цей участок ми поле пропалюємо. Газони ж у нас хлопці косять, стараємося не доводити до такого стану. 2-3 рази в місяць, по стану трави. Школам і садкам, які не слідкують за своєю територією, може загрожувати штраф, зазначають у департаменті освіти. Широкомасштабна у нас проводиться робота, бо кожна територія закладу, вона повинна бути утримана і відповідати тим вимогам, які до неї є. Проводять роботу із самими дітьми. У школах та садках пояснюють малечі, що таке карантинна рослина та якої шкоди вона може завдати. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z.